Володимир Зеленський на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху звернувся до всіх євреїв. Президент зачитав ізраїльському прем'єру звернення з приводу Голокосту. Глава держави також наголосив, що під час візиту сторони обговорять посилення взаємовідносин України та Ізраїлю, співпрацю в сфері IT і туризму, а також протистояння, цитую, «зазіхаючим силам та режимам».